п'ятирічного Оскара гострий лейкоз. Цей діагноз йому поставили під Новий рік. Якщо до квітня не знайдеться донор стовбурових клітин, у хлопчика майже не залишиться шансів на одужання. Оскара кинулося рятувати усім світом. Кожен десятий житель його містечка від 16 до 25 років прийшов перевіритися на сумісність. 6 тисяч осіб на чолі з мером міста простояли під дощем кілька годин задля порятунку Оскара. Малюк вже переніс 20 переливань крові і витримав 4 тижні хіміотерапії. Наразі лабораторія містечка працює беззупинно у пошуках ідеального донора. Головне у цьому світі – залишатися людиною.